Справжнє українське сало, щоковинка домашня, м'якесеньке, отак гарно ніжно ріжеться. Подивіться, який у нього зріз. Як чудово його засолити своїми руками. Воно буде в міру сольоним і з часничком, ароматне, запашне. Друзі, якщо ви хочете дізнати, як швидко і правильно засолити щоковину із свинячої голови, дивіться це відео до кінця. Привіт, мої друзі! Сьогодні я солю щоковину із свинячої голови. Українське сало. Підтримуй україномовний контент. Став отакі величезні вподобайки. Дивись це відео до кінця. І ти дізнаєш, як швидко і правильно засолити щоковину із свинячої голови з часничком, запашну і з прорізю, з м'ясною. Дуже-дуже гарно і смачно. Сьогодні я буду солити свинячу щоковину. Головка була не дуже велика. Десь до 8 кілограм, і оце дві такі щоковинки одрізав. Я вже солив декількома способами сало, і мокрим способом у розсолі, і сухим способом. Всі способи робочі, треба спробувати, який вам більше підходить. Але сьогодні я знову буду солити саме сухим способом. Із щоковини, отут є, як ми її зрізаємо, така плівочка, вона тверденька. Я її зняв, зачистив, підрізав, щоб країця були, країця рівні і красиві. І ось така вона вся вимита. Хоч зараз її беріжу. А тут у мене часничок. Часничок я порізав на такі невеличкі шматочки. І зараз буду шпигувати. Взагалі ця штука, голова, вона настільки цікава. Там безліч гарних речей. Вони дуже недорогі, і з них можна зробити будь-що. Але люди чи то не знають, що з нею робити, чи бояться, чи вона їм якось посміхається по-недоброму, і вони її обходять. Вона коштує разів в 5 дешевше, ніж звичайне м'ясо, а там є і на бульйончик, і на ковбасу, і на все, що хочеш. Я люблю одразу отак нашпигувати сало часником, перед тим, як воно буде всолюватися. Це, по-перше, для мене зручно. По-друге, коли я вже сальце нарізаю, там такі файні шматочки часничку виглядають. Красота! Сіль великого помолу або крупного. Отак гарно насипаю на донце ємності. Отак. Тепер беру щоковинку і отак гарно її з усіх боків піцею, щоб вона набралася сольки. Коли вся щоковинка вже у солі обвалена, отак розрівнюю сіль на дні і викладаю сюди її. Отак, спочатку шкірою, і ще трохи присипаю сіллю. Якщо ви думаєте, що це і весь рецепт, то ви глибоко помилюєтеся. Тому що це тільки початок. Так що дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєте, як не тільки правильно засолити щоковину, але і так, щоб вона ще була і смачна, і тривало зберігалася, сало не набувало того старого присмаку. І все було добре і чудово. Ось так я зробив. Тепер я це накриваю не плівочкою, а якоюсь тряпчиною, або якщо є у вас така кришечка на цей судочок, то кришечкою. І ставлю у холодильник. Прийшла ціла доба. Я накрив щоковину тряпочкою. Ось вона вже так підмокла. І перевіряю сіль. Зверху, отут, де є сало, сіль вся мокра, а знизу, звісно, на шкірі менше вологи. Та ні, все мокре. Якщо ви хочете зробити дуже файне сало, засолити його не просто так у сіль і все, щоб воно було і м'якеньке, і в міру посолене, то солі не треба жаліти, бо оце набагато дорожче, ніж сіль. І тепер оця вся сіль, яка вже мокра, я її використовувати не буду і просто уберу. І насипаю сюди нової сухої солі. Це головна умова для того, щоб щоковинка була гарна.
Ну, а далі ви вже все знаєте. Знову насипаю трохи солі на низ. Розрівнюю. Отак. І тут. І трохи солі нагору. Тепер головна мета цієї солі – витягнути всю вологу. І кожного разу я так буду робити декілька днів. І тоді сало буде дуже м'якеньке і буде гарно зберігати. Пройшло ще декілька днів. Кожного дня я сіль мокру знімав і сухою насипав. Я думаю, що сало вже готове. Оцю сіль я зараз всю обмию, тому що якщо це не зроблю, сало буде дуже солоне. А оце, я не знаю навіть що. Пишіть у коментарях, на що це схоже. Яка красота. Щоколинка. Так. Часничок. Прорізь невеличка. Пахне справжнім, домашнім українським салом і часничком. Тут он трохи часничка є. За таке сало я і мріяв. Настільки все чудово, аж мурашки по тілі бігають. Гірчички. Чарочку сюди. Якщо вам сподобалося це відео, ставте отакі величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.